попалися. Попалися. А не бійте, будь ласка, ану. Та смійся, не треба виходити. Ні, а взагалі ні, виходь, виходь. Відповідати треба тільки на... Тарас Григорович Шевченко, Запоріжжя. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути, не збудь тихим сім'ї. Пом'янути. Молодці. Ми не спочатку. А хто може теж ще раз так? Вже не заходить, а що ще? Не зривайте. То у нас один представитель, що чекає більше всіх. Так? Любиш його поясніти. А Саша не може? Ні.